За кілька днів набуде чинності заборона на риболовлю на всіх водоймах України. Починається період нересту. У цей час риба стає легкою здобиччю. Що робитимуть, щоб уберегти її від знищення, дізналися мої колеги. Попри мінливу березневу погоду, на Дніпрі під Черкасами рибалок хоч відбавляй. Геннадій із дружиною виїхали вполювати хижака. Поки є можливість, вирішили все-таки подловити. Щука не хоче, мовчить, не відзивається. Останніми днями перед забороною користуються не тільки рибалки-любителі, а й браконьєри. Патрульний катер прямує в бік Липівського заповідника. Там інспектор помітив човен. Явно порушники, які займаються забороненими знаряддями лову. Знаходяться в Липівському закладі, де навіть знаходження заборонено. Та щойно порушники угледіли катер патруля. Почали тікати. Наздогнати їх інспектори не змогли. А ось цим рибалкам втекти не вдалося. Інспектори зафіксували, як вони стелять і навіть знімають сітки із здобиччю. Стоять! Браконьєра можна відрізнити лише після огляду човна та знарядь вилову, кажуть в інспекції. Але з 1 квітня перебування будь-якого судна на воді буде незаконним. Хоча для рибалок-любителів навіть під час нересту інспекція таки виділила спеціальні місця. Бачите, в межах міста Черкаси це зеленим відведені місця для любительського лову. Можна ловити на одну вудку або на один спінінг з одним крючком. Не більше добової норми – 3 кілограми. Заборона триватиме понад 2 місяці – з 1 квітня до 9 червня. На початку травня навігація для маленьких суден хоч і має відкритись, але ловити щовна все одно буде зась. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси.